На аеродромах у Запорізькій області російська авіація не базується. Після звільнення Херсона окупанти відвели всю свою авіацію до окупованого Криму. Про це розповів військовий оглядач Михайло Жирохов. Найближчий аеродром, з якого вони літають, це Джанкой. Джанкой, Сакі, Джанкой вертольоти, Сакі літають літаки. Тому що після Херсону, знову ж таки, всі ці аеродроми знаходяться в зоні ураження, чисто теоретично в зоні ураження Хаймарсів. Ні на Мелітополі, ні на закинутому аеродромі в Бердянську, ніякої російської авіації немає. Вони використовують її як Чорнобаївку, як базу для базування. Літаки, вони долітають, вони на максимальній дальності з підвісними баками і бомблять Запоріжжя і біля Запоріжжя, скажімо так, Запорізьку. Вертольоти можуть базуватися будь-де. Вертольот не залежить від, від тільки заправка паливом, більше нічого. Якісь ракети його, все, більше йому нічого не потрібно. Він може базуватися, як бачили, я думаю, на будь-якому футбольному полі. У будь-якої більш-менш рівна площадка. Але це не ескадрилья, ні полк, це може там поодинокі гелікоптери, вони можуть базуватися. Для них не потрібно ніякої інфраструктури. З літаками там зовсім інше.